Будівництво приміщення для нової медичної амбулаторії у Лісових Гринівцях почали на початку січня цього року. Сьогодні її відкрили для пацієнтів. В амбулаторії працюють лікар-терапевт, фельдшер, медична сестра, молодша медична сестра та водій. За словами фельдшера медичного закладу Ольги Будної, обладнали амбулаторію загальної практики сімейної медицини за новими вимогами медичної реформи. Дуже ми довго чекали, швидко його побудували, якісно побудували і принаймні сказали, що в області найкраще. Важливі для нас кардіограф, денний стаціонар, маніпуляційна, профілактичні щеплення. Ми абсолютно будемо надавати всю допомогу, яка належить на нашому рівні. Ольга Будна додає, з листопада у Лісово-Гринівецькій амбулаторії працюватиме сімейний лікар. Для нього поруч з амбулаторією збудована двокімнатна квартира площею 70 квадратних метрів з усіма зручностями. Багато є людей, які в місті склали декларації, а так як немає сімейного лікаря, то ми не можемо з дітьми склати декларації. Буде сімейний лікар, у нас діти повернуться і ми будемо обслуговувати дітей теж. Побудувати амбулаторію в Лісових Гринівцях вирішили через те, що вона знаходилася в старому аварійному приміщенні, каже директор комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги Хмельницького району» Леонід Коцюба. Додає, фірма-підрядник зі Заслава виконала всі роботи вчасно. Вартість будівництва – це 6,5 мільйонів. Повністю амбулаторія, плюс обладнання, плюс автомобіль, який був наданий в березні місяці, автомобіль підвищеної прохідності Renault Duster, він коштує 580 тисяч, а решта це все решта. 10% – це співфінансування сільської ради, решта 90% – це державний бюджет. В районі, крім цієї амбулаторії, буде ще дві амбулаторії. До кінця року планується здати це Росоша і Гордійськ. Місцева жителька Лісових Гринівців пані Міла каже, нова амбулаторія потрібна селу. Дуже потрібна. Зараз ще в цей час такий тяжкий, трудний. Дуже довольна. Мені дуже було шкода, як вона така стояла. Страшна та школа, бо я ходила в перший клас в нею, а мені вже 82 роки. От я дуже рада, що стоїть таке гарне приміщення. Лісово-Гринівецька амбулаторія загальної практики сімейної медицини обслуговує 6 населених пунктів з кількістю населення 3900 осіб. Всього в об'єднаній тергромаді 14 сіл. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.